Всім привіт! Так, уже не за горами і весна, і багато хто придивляється на таку роботу, як вспашка, і думає, чим же буде орати свої огороди. Ось я зробив таку нову подборку, іменно міні-трактор в роботі, можемо оцінити міні-трактора, ну і також подивитися на саму важку роботу для міні-трактора. Все, давайте дивитися цю нову подборку. Да, ну це якийсь похожий міні-трактор на самодільний. Да, шикарний плуг, іменно двохкорпусний, оборотній. Ну, я таких в нас не дуже часто бачу іменно. Не хватає там, напевно, опорного коліса. Шикарний такий плужок, іменно на один корпус, плюс таке коліщатко. Ну і трактор інтересний, кстати. Да, видно дуже-дуже важко, ну там подивіться на ту землю, просто які величезні грудки. Я не знаю, це тільки хіба що можна там вбивати трактор. Тим більше такий він невеличкий, йому дуже-дуже важко. Там треба орати, напевно, якимсь кейсом здоровенним. І то зразу може, хто знає. Ну, земля дуже важка там. Це 4х4, то справляється. Ну, хоча видно, на яку величезну глибину він заглибив той плуг. Також не забуваємо написати в коментарі, який вам мені трактор саме більше понравився, або може вам якийсь понравився іменно плуг. Да, навіть по мокрій землі справляється ідеально. Ну, це так, як видно, осіння вспашка. Земля мокра, валяються плюс якісь ще гарбузи приорію. Шикарний такий, дивіться, міні-трактор, плюс ще з такою кабіною мощ. Похожий на Антоніо Кареро. Ну і плуг він тягає двохкорпусний. Ну, я думаю, для такого міні-трактора це не показатель такий плуг. Да, ну тут шикарно, шикарно все. Ну, один корпус, видно, запахує якісь сідерати,
то навіть подивіться, видно із зеленого зверху, повністю приорює. Ну там стоїть спереду передпужник, то за счет самого передпужника закидає. Дуже хорошо. Красиві дуже тракторці іменно отакі. Дуже сильно залазить у землю пух. Навіть підлога трактора не справляється з ним. Да, помаленьку, потихеньку, ну глибина дуже здорова. Зариває на весь корпус. Ну там понятно, там 4 на 4 в нього. Тяга там дуже величезна. Він би і потяг би 2 корпуси. Ну ті носки, які зверху валяються, по-любому прийдеться ще проходить фрезою. То що дуже таке величезне. Самодільний ПУ двокорпусний. Робота в нього шикарна. Ну, все красиво, там нема що сказати. Плюс отрізний диск от работав на всі 100%. Там. Да, якісь у нього інтересні ззаді колеса такі широкі. А, то, мабуть, більше всього спарка стоїть у нього там. Ну, все равно такий маленький, я справляюся з роботою. Шикарний пух. Плюс опорне колесо. Плюс ще й накидав зверху і віз. Тож багато у кого буває, що пух погано заходить в землю зразу. А такі йому, дивіться, красиві тракторці, плюс 4 на 4, ну вони дуже дорогі, мабуть. Навіть в цього якогось малыша и то 4 на 4. Давай, ну буксує, буксує. Важкувато. Ну і 2 корпуса плюс. І глибина здоровенна риє. Ну це не якийсь компактний такий, маленький, інтересний такий варіант, переломочка, похожий на Т-150К якийсь, міні така версія його.
Ну, це монстр. Це монстр, звісно, видно. Зарваний трактор. Для нього такий корпус і це таке. Ну і земля, звісно, ужас просто. Видно, які він грудки здоровені вивалює. Всього то була така готова підборка про міні-трактори. Ну і про таку саму важку іменно роботу це в спашку. Всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.